Бачиш? І там, диви, зліва, але потім вернешся туди ззаді тебе. Диви, скільки їх тут є. Диви, отам, отам, отам. Це малесенькі, диви, які тут. Маленькі. І отам вище. Воно таке гарне місце в них тут. А? Диви, як він воно поріс, третій грибочок прям. Де? Ага. Ось. Я бачу, бачу. Ого. Ти зривай, а я десь покажу, дивися, оце який тут гарний. Ні?